Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати напірні характеристики трубопроводу і, власне, рух рідини в трубопроводах. І почнемо з прикладів характерних напірних характеристик. Минулого разу ми з вами закінчили ось цією формулою, яка відображає саме загальний вигляд напірної характеристики трубопроводу. Коротко нагадаю вам, що ця характеристика – це залежність втрат напору в трубопроводі від подачі або від витрати Q. Це, нагадую, дуже схожі поняття. І якщо ми розглянемо ось цей от рисунок, у нас тут різниця кінетичних енергій, тобто V квадрат, швидкість кінцева мінус V початкова на 2G, потім різниця гідростатичних тисків, кінцевий і початковий на роже, плюс різниця геометричних напорів, або просто аж геометричне, це от різниця між рівнями в першому перерізі і в четвертому, куди насос підіймає відповідну рідину. Ну і втрати напору натертя, які ми з вами вивчали, можуть бути записані як АК квадрат, де А – це загальний параметр, який називається опір трубопроводу. В принципі, втрати напору натертя, ми вивчали з вами ці формули, вони не квадратичні. Ми казали, що там є зона до квадратичного опору, а в ламінарному русі вони навіть лінійні, але для розрахунку трубопроводів нам вистачить такого запису АК квадрат. Тепер давайте подивимося на ці доданки. Першим доданком різницею швидкостей або різницею кінетичних енергій зазвичай нехтують, тому що це, ну, найменший доданок, він незначний найчастіше, його просто скорочують при подальшому записі. Якщо ми подивимося на оцей наш трубопровід, то у нас напірна характеристика цього трубопроводу може бути записана як ось такий вираз, де P – кінцевий тиск, якщо у нас тут різниця знаходиться під тиском, тут початковий, аж геометричний, і АК квадрат. Таким чином, ми можемо цю напірну характеристику зобразити графічно. Тобто напірна характеристика зображається як графічно, як напірна характеристика трубопровода, і це тут у нас по осі ординат напір в метрах, по осі абсис у нас подача або витрата метрів кубічних на секунду, і ви бачите, що це у нас буде така квадратна парабола, яка піднята на оцю величину. Ну і відповідно А опір трубопроводу визначає, як ця парабола, наскільки вона крута. Тобто чим більше опір, тим парабола піде відповідно крутіше. Це от графічне зображення напірної характеристики трубопроводу. Потім на нього можна зобразити напірну характеристику насосу і знайти робочу точку. Це ми будемо робити з вами в продовженні предмету. Давайте перейдемо на дошку і розглянемо декілька характерних випадків. Наприклад, характеристика ось такого трубопроводу. У нас є, ну, наприклад, це шахтний водовідлив. Тобто є басейн або резервуар з рідиною, і насосом вона перекачується відповідно кудись вверх, на поверхню, де зливається. Так от, для такого у нас ось різниця рівнів буде, тут вихід, от тут геометрична, ось став смок, отака от нагнітання, або це, нагадую, що це в нас висота всмоктування, оце висота нагнітання, а разом це геометричний напір. Да, коли ви дивитесь пояснення, зважайте, що в мене це з'являється з затримкою, зазвичай мої слова. Я намагаюся також тримати цю паузу, але інколи забуваю. Якщо ми згадаємо загальну характеристику трубопровода, яку ми там записували, вона у нас аж дорівнює, наприклад, P кінцеве мінус P початкове на роже плюс H геометричне плюс AQ квадрат. Ну, якщо ви знаєте рівняння Бернулі, ви цю штуку можете, в принципі, написати. І тоді ми оце для цього трубопроводу, якщо ми хочемо побудувати його напірну характеристику, знову ж таки, залежність напору, а для трубопроводу це втрат напору від подачі, то у нас в даному випадку P кінцеве ось тут на виході
це атмосфера, П початковий ось тут, це також атмосфера, і тоді вони в нас віднімаються, і ми отримуємо, що характеристика такого трубопроводу, це H дорівнює H геометричне плюс AQ квадрат. Якщо в нас йде перекачування рідини на якусь висоту, то напірна характеристика зазвичай ось така. Знову ж таки, це парабола, яка піднята на H геометричне. Геометричну висоту для даного трубопроводу. Тобто різниця рівнів між виходом і входом в трубопровід. Це отака характеристика мережі. Для водовідливної мережі, там де виконується підйом рідини. Тепер, якщо у нас, наприклад, є циркуляція рідини і циркуляційний насос працює, тобто у нас також підйом на певну висоту рідини, але у нас циркуляційний насос. І тут, тут в мене бак десь знаходиться. Розширювальний, пам'ятаєте, ми розраховували на практиці. І йде циркуляція рідини, і тут висота також H. Тепер щодо характеристики для такого трубопроводу. Дивіться, у нас рідина, в принципі, береться з цього бака, і в цей же бак повертається, у нас циркуляція рідини. Тому у нас P кінцевий і початковий, вони між собою дорівнюють. І таким чином ми отримуємо тут 0 замість данка ось цього. Аж геометричне. Знову ж таки, в даному випадку аж геометричне. Ми беремо на цю, тут є висота, показана висота, на яку піднімається стовп рідини. Але рідина береться з цього баку, сюди ж повертається. Тому в даному випадку аж геометричне також дорівнює 0. І в нас в даному випадку характеристикою трубопроводу являється тільки запис втрат напору у ньому на тертя. А, Q квадрат. І якщо ми зобразимо графічно, то це відповідно буде та сама парабола, як і в попередньому випадку, але ця парабола виходить з нуля. Це буде характеристика такого трубопроводу, як циркуляційного, наприклад, якщо ми кажемо про систему опалення, де в нас іде циркуляція рідини, то ви бачите принципову різницю, що цей підйом, в принципі, він напряму не впливає, і цього доданка у нас просто немає. Цей доданок, коли ми кажемо про відлив, аж геометричне, він, в принципі, найбільший. Ну, не найбільший, а найбільший. І найбільше енергії займає саме підйом. Якщо у нас циркуляція, то циркуляційні насоси можуть бути набагато менш потужнішими, ніж насоси, які використовуються для підйому води на певну висоту. Тобто, ті ж водопровідні мережі, в нас не циркуляція рідини, в нас там подача. Якщо ми кажемо про систему опалення, у нас там відповідно циркуляція рідини. Це чому замість циркуляційних насосів не можна використовувати насоси, які використовуються для підйому. В них дуже великий напір, і вони будуть відповідно створювати дуже потоки з великою потужністю, великою швидкістю, які там, власне, не потрібні. Тепер переходимо до іншого прикладу. Це приклад, якщо у нас є горизонтальна передача рідини, тобто бак, насос, який цю рідину перекачує в ємність під певним тиском, ну там котел, наприклад. У нас стоїть манометр. Ємність під певним тиском котелу, рисунок у мене вийшов цікавий, ну, знову ж таки, це звідки перекачують, це ємність під тиском куди перекачують. Тоді у нас, якщо ми подивимось на наше рівняння, то кінцеве, ось тут у нас буде тиск в котлі, початково у нас атмосфера, бо цей бак відкритий. І таким чином ми отримуємо, що P кінцеве мінус початкове. Якщо ми від значення тиску отут абсолютного віднімемо атмосферу, що ми отримуємо? Манометричний тиск. Правильно. Тобто тут тиск в котлі, він більший за атмосферний. І коли ми віднімемо від нього атмосферний, то ми отримуємо манометричний тиск, тобто тут я зобразив умовно манометр, який нам покаже відповідний манометричний тиск. І тоді
Характеристика ось цього трубопроводу, вона буде все тією ж параболою. Її можна буде записати, дивіться, ось перше у нас H, так де я її запишу, я напишу її тут зверху, H дорівнює P кінцеве мінус початкове, я ставлю P монометричне, на роже, H геометричного тут немає складової, тому що транспортування йде по горизонталі, і плюс AQ квадрат. Значить, ми знову-таки отримуємо параболу, яка піднята на ось цю величину P монометрична і розділена на роже. Це от приклади характерних трубопроводів. Інший ще може бути варіант, якщо ми кажемо про транспортування рідини в той же вниз. Наприклад, якщо для шахти, то пожежний трубопровід. Те резервуар знаходиться вверху, насос знаходиться також вверху, і подача рідини йде вниз. Тоді в нас аж геометричне ось. Якщо ми згадаємо попередню формулу, у нас там була спочатку різниця, тобто аж для цього трубопроводу дорівнює. У нас була різниця тисків. Тиски у нас ось тут і тут відповідна атмосфера, тому ця різниця тисків буде дорівнювати нулю. Якщо ми подивимося на різницю рівнів, то ось вона, то в даному випадку спочатку рівень тут, а потім рівень нижче. Це означає, що цей рівень рідини, він буде допомагати рідині рухатись, і тому у нас аж геометричне, оскільки у нас другий переріз знаходиться нижче першого, і по суті нижче, якщо ми площину порівняння проведемо по першому, то у нас ось тут буде координата мінус h. Тому ми маємо тут записати мінус h геометричне, тобто знаком мінус. Тут в даному випадку енергія не втрачається на підйом, а навпаки ми отримуємо і внаслідок того, що у нас є елемент підйому. Ну і знову ж таки на тертя воно нікуди не дівається, а q квадрат. Якщо вже ми для цього будемо розглядати трубопровіду характеристику, то різниця буде в тому, що у нас ця парабола звичайна, стандартна, вона буде виходити з точки, яка знаходиться нижче осі, і відстанця аж геометрична. Тобто, що означає у нас ось такий рисунок? Що, в принципі, навіть якщо там не буде насоса, якщо зовнішня енергія, яку надає система, буде дорівнювати нулю, а це відповідає осі координат, ось цій, якщо енергія дорівнює нулю, то в нас все одно буде ось тут певна подача в системі. Тобто рух рідини буде, і певна подача, відповідно, Q буде. Тобто рідина навіть самоплинно може рухатись. Якщо ми включимо насос, вона, відповідно, буде рухатися швидше. Але без насоса у нас ось така подача буде для в даному випадку для цієї системи. Ну і тут, що хочеться зауважити, така от характер такої характеристики, він також, наприклад, можемо застосувати, така ж характеристика подібна і для мережі вентиляційної, якщо ми кажемо про природну тягу. Якщо у нас вентиляційна мережа і, наприклад, наша квартира чи метрополітен, чи тільки тут, якщо ми кажемо про характеристики трубопроводів, якщо з водою, то зазвичай в них там іде залежність напору від подачі. Якщо ми кажемо про вентиляційні системи, то там іде залежність тиску від подачі, тиски, напір, ви знаєте, це дуже щось подібне, це все одиниці вимірювання енергії, тільки напір – це енергія одиниці ваги рідини, а тиск – енергія одиниці об'єму рідини. І тому там характеристика будується наступна. Тобто тиск від подачі, і також, якщо ми кажемо про
систему вентиляційну і де є природна тяга. Ви це словосполучення чули. Наприклад, якщо ми кажемо про нашу квартиру, у нас на вулиці повітря взимку холодніше, ніж всередині. Тобто, а холодне повітря має більшу густину, воно намагається видавити повітря тепле з квартири. І відповідно, воно проходить через нещільності у вікнах, видавлює тепле повітря, заміщує тепле повітря з квартири, яке потім по вентиляційному каналу піднімається вище. І, в принципі, ось також ось така от у нас характеристика вентиляційної мережі. І навіть якщо у нас вдома не встановлені додаткові вентилятори, певний повітрєобмін буде і певна Q, певна подача або витрата через квартиру у нас буде. Це таким чином це повітря буде виносити вологість, ну і відповідно CO2 із квартири, забезпечуючи нормальні умови. Те саме можна казати про інші системи провітрювання, навіть про весь комплекс метрополітену аналогічно. Звісно, в різні пори року природна тяга різна. Якщо ми кажемо про зиму, повітря, наприклад, в тому ж метрополітені, повітря на вулиці холодніше, в самому метрополітені, яким ми користуємося, воно тепліше, і тоді повітря, ця природна тяга збільшується, і ми отримуємо ось таку характеристику. Тобто це буде величина природної тяги, тиск природної тяги. Тобто збільшується, і ми отримуємо, бачите, навіть при нулі зовнішнього тиску, ми отримуємо більшу подачу взимку. Якщо влітку повітря всередині холодніше, ніж на вулиці, то навпаки тяга зменшується, і ми отримуємо, наприклад, ось таку характеристику. Тут вже треба більше використовувати вентилятор, щоб забезпечити примусове провітрювання. Якщо ми ще цікавий момент кажемо про квартиру, то ви знаєте, що в принципі зараз ми всі замінюємо вже вікна, або давно вже замінили на металопластикові, але водночас там є певний момент з повітрєобміном, тому що металопластикові вікна мають набагато більший опір і не пропускають повітря, так як це і робили дерев'яні. Тобто наша з вами квартира і система вентиляції, вона розрахована на те, що повітря підсмоктується через нещільності у дерев'яних вікнах і виводиться через вентиляційний канал. Таким чином виконується вентиляція. Якщо ви поставите металопластикові вікна, опір там набагато більший, а інколи взагалі вони щільно закриваються. Тобто, коли опір збільшується, в нас ця характеристика, вона йде крутіше, ось так. Тобто, ви вже бачите, що якщо опір збільшувати, то повітрєобмін буде зменшуватися. Це означає більша вологість, це означає менше кисню, власне, в самій квартирі. Ну і в випадку, якщо там вікна дуже добре закриваються, то вони будуть не пропускати повітря з навколишнього середовища, ну, воно, мабуть, знайде шлях там через двері, якимось іншим чином, але опір збільшиться, повітрообмін все одно буде, але дуже маленький, тому, відповідно, ви знаєте, що на сучасних вікнах металопластикових завжди є режими мікропровітрювання, провітрювання, є спеціальні вставки для пропускання повітря і регулювання зимою і літом, тому що таким чином все одно провітрювання в квартирі, в приміщеннях повинно бути. На жаль, не всі це знають. Мені особисто, коли я вибирав ще квартиру, ріелтор розказував, що от у вас на кухні йде вентиляційна шахта, але ви можете її знести, і тоді у вас буде більше приміщення на пару квадратів. Можете там щось поставити, холодильник або що. Тобто людина, в принципі, не розуміє, якщо знести вентиляційну шахту, то не буде повітря ні у вас, ні тих людей, які живуть під вами, в усіх. І, на жаль, це от такі речі, з якими можна стикатися. Можливо, останній приклад, який я хочу з вами сьогодні розглянути на характеристикам трубопроводу, це сифон. Ви, мабуть, це таке слово чули. По суті, це такий трубопровід, частина якого знаходиться вище рівня рідини. І він, відповідно, самотічний трубопровід. То ось тут у мене різниця рівню H, і рідина перетікає з верхньої ємності, відповідно, в нижню. Знову ж таки, щоб цей процес активізувати, нам потрібно, щоб
вся, весь трубопровід був заповнений рідиною. Тобто його треба або залити рідиною, або там, ви знаєте, що ми так, можливо, в побутових умовах раніше бензин переливали шлангом з бака, наприклад, у каністру. Тобто тоді треба десь там підсмоктати цю шланга, той ж бензин, що він заповнив повністю трубу, і потім уже зливався сам по собі самотічно. Мені особисто більше подобається приклад з переливанням вина через трубку, чим через бензин. Точно приємніший процес. Так чи інакше, у сифона є, ну, характеристика, якщо ми скажемо, у нього точно така сама, як була у нас в попередньому випадку. Тобто у нас є аж дорівнює мінус аж геометричне плюс аq квадрат. І таким чином у нас ось така річ, навіть без того, що у нас в трубопроводі немає насоса, у нас все одно буде певна подача. Ну і питання, можливо, до вас. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб пришвидшити, збільшити подачу в даному випадку? Якщо ми беремо сифон і хочемо швидше перелити рідину, якою б вона там не була. Опустить полную, если по формуле СТ опустить эту вторую, получается? Да, да. Один из вариантов – это намагатися збільшувати ось цю висоту таким чином. Таким чином швидкість буде більша. Ви, в принципі, бачите, що чим далі там воно виливається, падає рівень, і поступово швидкість буде, звісно, зменшуватись. Ну і, тобто, таким чином ми отримуємо ось таку характеристику. Ну і подача, відповідно, буде більшою. Який ще варіант? Що у нас ще є в рівнянні? Тертя. Можна. Ну, опір. Опір трубопроводу. А. Ну, тобто зменшувати опір. Це, наприклад, трубка більшого діаметру. Якщо ми зменшуємо опір, у нас оця парабола стає більш пологою. Тобто ось такою. І ми також, відповідно, збільшимо подачу. Яка особливість роботи сифона? У нього по всій довжині у нього тиск менше атмосферного. І в верхній точці він там найменший, потім поступово починає збільшуватися. Тобто тиск тут постійно менше атмосферного, ну і відповідно може досягати тиску насичених парів. А при цьому що відбувається з рідиною? Закипає? Да, рідина закипає, це означає, що у нас може відбутися розрив суцільності, і тоді рідина з цього сифону, вона просто розійдеться з верхньої точки назад в обидва резервуари. Тобто в нас відбувається розрив цієї сплошності, суцільності рідини, і таким чином перестає працювати цей сифон. Це може бути різні причини, дуже велика оця дуга. Тому що чим вона більше, тим тиск в верхній точці буде менше, менше і менше. Або якщо щось потрапить і перекриє переріз частково, там опір збільшиться, зразу буде падіння, ще більше падіння тиску, і це також може призвести до розриву суцільності рідини, її закипання всій точці. А коли в нас з'являється пар, тобто рідина, ми з вами вивчали, що є поняття нерозривність рідини, і там ми з вами вивчали наслідки з рівняння нерозривності і саме рівняння нерозривності, але поки рідина рухається суцільною, то в принципі вона вся буде рухатися, вона не може просто там зупинитися, якщо певна частина рухається, рідина нерозривна. Але якщо з'являється якась частина, де пар або пари, да, пари, де пари рідини або газів з'являються, то одразу там іде розрив суцільності, і ця вся властивість втрачається, що рідина має рухатись, навіть витрачаючи свою власну енергію, і навіть через те, що до тиски будуть менше, вона витрачає свою власну енергію для цього руху, як ми кажемо, на вході в насос, де в нас розрив суцільності може призвести до того, що у нас просто насос не буде працювати. Ну, так і тут. Це у нас були характерні характеристики напірні
трубопроводів. Ось ви бачите ті самі характерні приклади трубопроводів, які ми з вами більш детально розглянули на дошці. Ну і декілька слів хотілося б розказати про основи техніко-економічного розрахунку трубопроводів. Тобто про розрахунок трубопроводів технічний, там опори на цих трубопроводах, протяжності. Ми трохи далі з вами поговоримо про підбір товщини стінки трубопроводів. Тобто ви вже, в принципі, знаєте, але ж їх треба вибирати не тільки з показників технічних, а й економічних. І тому для цього розраховують приведені витрати, які складаються з капітальних витрат і експлуатаційних. Капітальні витрати – ті витрати, які витрачаються один раз в процесі цього побудови цього трубопроводу. Тобто це закупка обладнання, труб, запірної арматури, кранів, вентилів, там все таке інше, насосів. Це монтаж і такі інші роботи, які виконуються тільки один раз. Це капітальні витрати. Експлуатаційні витрати, у нас тут в формулі показані S, це ті витрати, які, ще, наприклад, щорічні. Це обслуговування, включаючи ремонт, це електроенергія на роботу насосів, всякі там змащувальні матеріали і все таке інше. Тобто це експлуатаційні витрати. Ну і коли підбирається діаметр насосу, треба так зробити таким чином, щоб приведені витрати були відповідно найменшими. Як ви думаєте, що буде з капітальними витратами, мається у нас грошей, коли у нас збільшується діаметр трубопроводу? Увеличується. Да, капітальні витрати у нас збільшуються. Труби більшого діаметру, а особливо запорна арматура більшого діаметру, вона коштує відповідно набагато більше. Тому це, коли ми розказували про кавітацію, тому часто там намагаються одразу на вході в насос занизити діаметр і поставити меншу трубу, щоб відповідно було дешевше. Що буде, як ви думаєте, з експлуатаційними витратами? Наоборот, уменшиться. Да. Ви бачите, що тут показано, що експлуатаційні витрати, вони з збільшенням діаметру, вони зменшуються. Як ви думаєте, чому? Ну там от цього трення менше. Якщо в нас більше діаметр, ми з вами вивчали вже ці формули, в принципі менше витрати, втрати енергії на тертя. Втрати напору на тертя. Ці втрати напору на тертя покриваються насосами. Тобто насос споживає електроенергію, щоб ці втрати перекрити. Ну і якщо у нас менші втрати, відповідно, в більших трубопроводах, по діаметру мається на увазі, то і насоси споживають менше електроенергії. Таким чином, при збільшенні діаметру, річні експлуатаційні витрати, вони зменшуються. Ну і кінець кінцем нас цікавить приведені витрати, десь є N, це нормативний коефіцієнт порівняння ефективності, для радянських часів він дорівнював 0,15. Зараз, в принципі, в певних розрахунках це приймається як облікова ставка підприємства за кредитом, ну це зовсім інша історія, зовсім іншого предмету. За депозитом, вибачте, там було. І, відповідно, треба підібрати таким чином діаметр, щоб ця сума була найменшою. І найменшій сумі відповідає оптимальний діаметр. Зрозуміло, ці розрахунки робляться для там кожного об'єкту, але, в принципі, було проведено такі от ще в радянські часи дослідними інститутами комплекс розрахунків, де було запропоновано там або оптимальні діаметри, або запропоновано оптимальні швидкості для різних галузей народного господарства. Наприклад, якщо ми кажемо про шахтний водовідлив, то там пропонується, щоб на вході на всмоктування швидкість оптимальна це 2 метри за секунду, і тоді зі швидкості ви можете перерахувати діаметр труби, який вам потрібно. А на виході 2,5 метри за секунду. Таким чином ви також можете перерахувати діаметр напірної гілки цього трубопроводу. Як ви бачите, на вході швидкість рекомендована менше, ніж на виході. Таким чином діаметр на вході буде знову ж таки більший, ніж діаметр на виході з насоса. Це щодо техніко-економічного розрахунку відповідно трубопроводів. Такий от алгоритм. Тепер давайте розглянемо декілька ще варіантів. Тобто простий трубопровід, пам'ятаєте, це трубопровід, який складається з труб однакового діаметру і не має
на своєму шляху від галуджень ніяких, а складний трубопровід складається з простих. От у нас один із прикладів – це послідовне з'єднання трубопроводів. Тобто у нас, от, бачите, один, два, три простих трубопроводи, які з'єднані між собою і являють собою, відповідно, складний трубопровід. Тоді, щоб знайти сумарний опір, ми повинні проаналізувати втрати на кожній з цих ділянок. У нас за законом нерозривності, в принципі, потоку, та подача, яка зайшла тут, вона була тут так само і тут так само. Рідина нікуди не може дітися, тобто все, що зайшло звідси, звідси повинно вийти. І подача на цих ділянках буде однакова. Тому втрата напору на першій ділянці А1Q квадрат, на другій такий і на третій ось такий. І тоді, якщо ми кажемо про сумарні втрати напору на при послідовному з'єднанні трубопроводів, то ми можемо просто додати їх між собою і отримати ось такий запис. Звідси ви бачите, що сумарний опір дорівнює сумі опорів. В принципі, нічого нового. При послідовному з'єднанні можна проводити порівняння з електрикою. Можливо, ви знаєте і краще. Знаєте, що при послідовному з'єднанні опори додаються. І в даному випадку витрата Q, вона схожа на струм. Напір і втрата напору схожі на падіння напруги. Тобто тут сенс той самий, якщо вам електричні аналогії ближче, ви можете так собі це і представляти. Зрозуміло, що чим більше послідовно з'єднаних оперів, тим загальний опір системи збільшується. Якщо ми подивимось на графічне зображення, то ось у нас був опір першої, другої, третьої. Знову ж таки, бачите, опір першого на першій ділянці, він найбільший, тому що діаметр найменший і лінія проходить найкрутіше. Щоб знайти сумарну характеристику, нам треба додати відповідно ординати. Тобто при цій подачі я додаю, беру цю таку вертикальну лінію, провожу, тут така от втрата напору, тут більше, я додаю ось це сюди і отримую точку ось тут. Тобто оця сумарна лінія, вона отримується шляхом додавання ординат характеристики. Це будете робити на лабораторній роботі, я думаю, буде більш зрозуміло. Аналогічно при паралельному з'єднанні трубопроводів, дивіться, у нас, по суті, при паралельному з'єднанні, те, як і в електриці, між паралельно з'єднаними ділянками падіння напруги на них, або падіння, а відповідно втрати напору на цих ділянках повинні бути однакові. Витрата в цьому ж випадку буде неоднакова. Це як і зі струмом. Там, де опір менше, туди піде більше рідини. Там, де опір більше, туди піде відповідно менше. Тому ми можемо записати, що втрати напору між на цих гілках, відповідно, А1Q квадрат 1, А2Q2 квадрат і А3Q3 квадрат, вони різні. Тобто мається на увазі опір А1, А2, А3. Але втрати між собою, вони будуть однакові, у нас паралельне з'єднання. І звідси ми можемо з вами виразити, що подача в даному випадку, тобто через першу гілку, через другу, через третю, сумарна подача буде сума подач. Подачі ми виразили через верхні формули ось тут. І вийшло, що Q1 – це H втрат на A1, і це корінь. Тобто три рази втрати однакові, ми їх винесли і отримали ось такий запис. І в кінці нам треба отримати за запис щось типу H AQ квадрат. Тоді ми Q ділимо на ось це все і підносимо до квадрату. Отримуємо ось такий запис, і з нього видно, що сумарний опір мережі, він буде ось такий при паралельному з'єднанні трубопроводів. Ця формула трошки важча, ну і в принципі вона відповідає такій же формулі для паралельного з'єднання опорів в електричній мережі. В загальному випадку при паралельному з'єднанні трубопроводів загальний їхній опір відповідно зменшується. Якщо ми подивимось на ось сюди, на графічне зображення, то в нас от характеристика першої ділянки, другої, третьої, і ми можемо знайти сумарну характеристику, коли будемо додавати абсциси. Тобто я проведу допоміжні горизонтальні лінії і буду додавати ось цей, цю подачу до цієї подачі і до цієї подачі, і отримую оцю точку, якщо ми пройдемо по цій лінії. Так і аналогічно для других точок, і це буде сумарний опір системи. Про паралельне з'єднання хотілося б вам додатково показати на дошці.
І хотів би просто приклади з нашої роботи і з одного заводу, з яким ми працювали. У нього я буду умовно це все зображувати. Тобто у нього були ось такі от димосос, тут знаходиться вентилятор, який забезпечує рух повітря, додатковою циркуляцією примусову через печі. Печей було три, тобто одна, друга і третя. Ну там на певній відстані між собою знаходяться, я так зобразив, що вони поруч знаходяться, і зрозуміло, що там вони між собою трошки подалі, і не так все просто, як я нарисував. Ну і відповідно сюди йде одна кількість повітря, Q1, тут Q2, Q3, ну і вентилятор допомагає забезпечувати підсмоктування повітря. Це називається димосос. Тобто тут в печах відбувається горіння, і зрозуміло, що для горіння треба, щоб була певна кількість повітря, щоб забезпечувати ефективний процес горіння. Відповідно, якщо природна тяга цю кількість не дозволяє отримати, то включають вентилятор, і він створює додаткову тягу, і таким чином в печі підсмоктується додаткове повітря, щоб забезпечити ефективний процес горіння. Яка була проблема в цього підприємства? У них ось тут на першій ділянці, зрозуміло, що тут подачі різні йдуть, і на першій ділянці була велика подача, а на наступних не вистачало. Тобто тут і тут, в принципі, не вистачало подачі для нормального горіння. Що вони робили, щоб її забезпечити? Ми з вами будемо далі вивчати, як працюють вентилятори, способи регулювання їхньої роботи, але один із способів регулювання подачі – це збільшення швидкості обертання. При цьому збільшується і подача лінійно, і потужність цього вентилятора кубічно. Таким чином вони збільшували швидкість обертання вентилятора і отримували збільшення всіх подач і тут, і тут, і тут. Знову ж таки, якщо на першій ділянці їх влаштовувала, то вони там і отримували збільшення, причому і отримували найбільше збільшення, тому що, як ви бачите, воно найближче знаходиться до вентилятора, і, відповідно, опір тут найменше, тут опір вже буде більше, і тут опір ще більше. Тобто тут росли, але не так, як треба, особливо на третій. Тобто що робили? Ще далі підвищували, і таким чином ще збільшували енергоспоживання вентилятора, але не могли досягти результату на тій же третій печі. Скажіть, будь ласка, що треба було зробити, щоб тут, відповідно, збалансувати рух повітря по цих печах? От? Ну, треба було збільшити опір на першій і трохи менше збільшити опір на другій печі. Так, саме так. І на цьому підприємстві про це просто забули. Насправді у них тут навіть стояв це з печі, це ж не так, що я показую, це такі великі речі. І тут стояли такі бетонні блоки, які перегороджували. Тобто краном під'їжджали і бетонним блоком перегороджували переріз печі. Тому дійсно треба було ці бетонні блоки відповідно пересунути і зменшити переріз. Таким чином збільшувався опір тут. Тут також треба було трохи збільшити опір, але таким чином більше повітря пішло через третю піч. Ну і відповідно досягли певного балансу. Тобто правильно, треба було регулювати додатково опори, а не тільки збільшувати частоту обертання насоса, тому що рідина і взагалі повітря, яке також є, як ви знаєте, рідиною, воно завжди рухається по напрямку, де опір менший. Ну, те саме, що ми з вами знаємо про електричний струм. Те саме от балансування, якщо ми кажемо систем опалення, централізованих систем опалення, також, в принципі, працює і для будівель. Якщо там декілька будівель на одній котельні, то треба відповідно робити баланс цієї системи. Ми робили енергоаудит одного з університетів, не буду називати, тому що це не КПІ. Ну і але ви його бачили, думаю, по телевізору цей університет. Ну і там у них корпус, який найближчий до котельні, нормально опалення. Трохи далі гірше, і той, що не далі, взагалі був холодний, тому що баланс був неправильний, і вся, по суті, рідина від котельної, вона замикалася на першу будівлю.
і не випадала на наступну. Якщо казати про більш такі приземлені варіанти, то це про системи опалення, які в нас в квартирах є. Я кажу, що ви живете в багатоквартирному будинку, то у вас там, ну якщо там є індивідуальний тепловий пункт, то буде якийсь теплообмінник, тепло, яке приходить з зовнішньої мережі, контур і контур опалення самого будинку. Тут насос циркуляційний, наприклад, який допомагає продавлювати рідину. Десь там зверху бак, ну це я зображати вже не буду. І відповідно ось така система циркуляції. У нас може бути однотрубна, може бути двотрубна. В однотрубній батареї приєднані ось так, до однієї труби, по суті. Я зобразив коряво, но зобразив таку от схему. Це в мене три поверхи, три батареї. І ось це підйом рідини і верхній розподіл. Тобто гаряча вода йде зверху вниз. Так, якщо в нас зовсім немає регулювання, то в нас тут немає ось цих перемичок, байпасів. Тобто в такому випадку рідина проходить послідовно через кожну батарею. Ось так. Зрозуміло, кому буде найтепліше. На самому високому буде найбільше теплоти в такому випадку. То, щоб це трошки збалансувати, додають ці гілки, які естер, байпаси. Тобто ви можете на свою батарею подивитися цей момент. Там щось, мабуть, таке є. І тоді у вас рідина частково йде в батарею, частково йде напряму. Тобто це регулювання відбувається таким от у цих точках, знаходиться найчастіше такий трьохходовий кран, вентиль, і таким чином нього регулюють. Частина йде на батарею, частина йде напряму далі, до наступного споживача і до наступного споживача. В принципі, також така система регулюється кількістю секцій в радіаторі опалення. Тобто, якщо ми знаємо, що зверху буде найгарячіший теплоносій, то там дві секції, нижче ми збільшуємо і внизу робимо найбільше секцій, тому що у них теплоносій найменшої температури, відповідно, з нього важче знімати теплоту, треба більше обміну площі. Таким чином регулюється кількість, ну, проєктанти закладають різну кількість секцій. Що відбувається насправді? Що зараз батареї кожен ставить, скільки собі хоче, і найчастіше ставлять, ну, щоб не мало було. Знаєте, купити батарею, як це не так багато коштує, зато у вас буде зимою точно жарко. Тому у нас люди ставлять цих секцій, скільки можуть, там, аж до того, скільки просто влазить в стіну. От скільки влізло, скільки поставили, зато буде точно тепло. При цьому, звісно, порушується баланс цієї системи, і ті, хто зверху, у них буде повна жара, тобто там буде, вони будуть відкривати вікна, вся ця енергоефективність на цьому закінчиться, тому що у них буде дуже жарко, вони будуть, відповідно, вимушені відкривати вікна, щоб скинути цю теплоту. А тим, хто за ними йде, відповідно, буде холодніше, а саме внизу буде найхолодніша квартира, тому що до них уже теплоносій приходить майже холодним. Це от один з також варіантів, коли люди намагаються зробити покращення системи опалення, щоб їм було краще. Це якщо ми кажемо про однотрубну систему. Є система двотрубна. Я, мабуть, не буду зображувати все, зображу частину. Смисл в тому, що там оці труби, тобто підйом заходить в радіатор і виходить із нього друга труба. Тобто і тоді наступний радіатор кріпиться ось так, тобто всі радіатори, по суті, вони між собою з'єднані, як ви бачите, паралельно виходить. І в такому випадку у нас, якщо ми регулюємо подачу, тут, наприклад, ставиться вентиль, ось термоголовка, і якщо ми регулюємо подачу на одній з батарей, ось тут, то інші
відповідно отримують ту саму, у них власне керування і регулювання цієї батареї на них, по суті, впливу майже ніякого немає. Тому що це паралельне з'єднання. Зрозуміло, така система для регулювання, для балансування, вона краще, але в радянський час вона менше застосовувалась, тому що вона передбачає, що тут треба більше труб. А більше труб – це, відповідно, більше витрат. Тому використовували таку систему однотрубно. Тобто на моїй схемі ви бачите, що труб, по суті, та сама кількість, але насправді, якщо ми кажемо таку систему, тут може бути, наприклад, ще один стояк з батареями. Тому на одну трубу, по якій відбувається підйом рідини. Тому, відповідно, там буде певна економія того ж металу. Ну і я думаю, що найчастіше ви у себе можете побачити таку от систему саме однотрубну. Що цікавого, я бачив зі своєї практики з сусідом знизу, який, ну, я живу в багатоквартирному домі, і також на другому поверсі, зрозуміло, там найхолодніше, і у нас однотрубна система, ось така, як показана зліва. Подача рідини може бути, як я в мене на схемах, верхня, коли гаряча подається зверху, може бути нижня. В моєму домі, відповідно, подача верхня. Ну і однотрубна система, тобто знизу гаряча вода йде вверх, а потім ось так от спускається. Ну і всі батареї, відповідно, приєднані. Так от, зрозуміло, на нижньому поверсі, в такому випадку найхолодніше, і мій сусід покликав сантехніка із ЖЕКа, щоб той йому допоміг розібратися з цією ситуацією. Тобто, зазвичай, коли в нас така система однотрубна, ці стояки, вони не поруч знаходяться. Особливо знаєте, що там стояк підйому може бути один, а цих може бути декілька. Тому вони рознесені. Але інколи вони йдуть поруч, в деяких випадках. От там, де йдуть поруч, йому цей сантехнік розказав, що у нього неправильно приварені батареї, що от точно це йому неправильно, він десь бачив в сусідньому під'їзді приварено не так, це система двотрубна, і йому треба оцю батарею, тобто він просто приєднаний до зворотньої частини труби, тому у нього вода холодна, і йому треба оцю частину приварити ось так, тобто тут я покажу точку з'єднання, а цю приварити ось сюди. І тоді все в нього буде чудово, відповідно. Ну, я своєму сусіду, використовуючи службове становище, показав цю схему і розказав, як воно буде. Йому дійсно буде чудово, в нього там буде повний Ташкент, тому що він на свою квартиру, у нас буде дві паралельні гілки. Одна гілка – це буде його квартира, його батарея, а друга гілка – 8 поверхів батареї, які знаходяться над ним. І таким чином опір однаковий, ну, знаєте, втрати однакові, опір 8 поверхів буде більше, ніж опір однієї батареї, тому вся рідина буде шарашити через його батарею, тобто у нього буде точно тепло. Єдине, що звук буде дуже шумний від цих батарей, тому що, ну, там буде висока швидкість, опір же маленький, швидкість буде висока. І, відповідно, там труба буде просто гудіти, шелестіти і все таке інше. Тобто буде досить гучною. Мінус того, що всі інші 8 поверхів, в принципі, теплоносія майже не отримують. І будуть сидіти, відповідно, всю зиму з холодними повністю батареями. Там циркуляції як такої не буде. Це от другий приклад, те, що ми сьогодні казали, дуже цікавого підходу. І це йому порадив зробити, відповідно, сантехнік ЖЕКовський. Людина, яка має розуміти взагалі, що вона говорить і що вона пропонує зробити людям. Зрозуміло, що от такого робити не можна. І отак, по суті, закорочувати на собі всю систему. Це зразу призведе до проблеми з опаленням у всьому домі, там у всіх, хто вище, ну і потім заставлять за власний кошт це все переробляти і вертати, як було. До речі, після того, це, мабуть, розповсюджена тема, тому що я загуглив таку саму історію в інтернеті і знайшов слово в слово, і навіть сусід був з другого поверху, і це була київська борщагівка, тобто також не так далеко від мене, але я так розумію, що це просто популярна
популярна ідея і от популярне рішення запропонувати зробити ось таку штуку. Ну і для цього ми з вами, власне, і вивчаємо, що таке паралельне з'єднання, що таке послідовне з'єднання і чому не можна переробляти системи, якщо ви не розумієте до кінця, як вони працюють. Так, це було, відповідно, паралельне і послідовне з'єднання трубопроводів. Зараз ми рухаємося далі. І наступна наша тема, досить важлива тема, гідравлічний удар в трубопроводі. Зазвичай, коли я питаю студентів про гідроудар, мені всі розказують про гідроудар в автомобілях. Це коли в двигун, там через, якщо машина десь там попадає в калюжу, заїжджає або в воду дуже глибоко, там може двигун через карбюратор попасти, відповідно, або через повітряний фільтр попасти вода, і там уже ми знаємо, що рідина не стислива, і коли поршень намагається стиснути цю рідину, воду, відповідно, в самому циліндрі, то там відбувається гідро, як вони називають, гідроудар, і це веде до руйнації цього двигуна. Штука досить для автомобіля небезпечна, але насправді це не є гідроударом. Там є просто рідина і є удар. І в сумі чомусь це називають гідроударом. Ну, це не справжній гідроудар. Ми розкажемо про той гідроудар, який із власної гідравліки і який відбувається в трубопроводах. Гідроудар, він призводиться в результаті різкої зміни швидкості рідини. Тобто ви бачите, тут у мене на слайді, ось у мене труба з рідиною. Якщо тут у мене буде стояти кран, він тут не показаний. Якщо я перекрию різко кран, а рідина тут рухалась до цього крана, то рідина повинна зупинитися. І відповідно при цій зупинці її кінетична енергія перетворюється в потенціальну. Тобто рідина рухалася, а потім зупинилась. Кінетична енергія стала відповідно 0, потенціальна, збільшилась на цю саму різницю. А потенціальна енергія, в даному, ми знаєте, в гідравліці це тиск. Тому тиск отут біля крана буде рости. Ну і далі ця хвиля підвищеного тиску буде рухатися в напрямку, в даному випадку, в моєму напрямку резервуара. І так почнеться гідроудар. Тобто гідроудар виникає при різкій зміні швидкості рідини. Або зупинці, або різкому початку руху рідини, це завжди призводить до гідроудару. І механізм гідроудару ми зараз з вами розберемо. Цей механізм, в принципі, описав професор Жуковський і запропонував свою формулу для визначення підвищення тиску при гідроударі у 1898 році. І давайте розберемо декілька фаз цього гідроудару. Значить, тут у нас рисунок, дивіться, і от у нас резервуар, 2 – це труба, в якій рухається рідина, ну і тут знаходиться у мене кран, яким ми різко закрили рідину. Знову ж таки, ми з вами завжди вивчали і завжди казали на цьому предмету, що та ж вода, вона не стислива. Але саме у таких задачах, як гідроудар, розглядаються коливні процеси і розглядається, що рідина може, в принципі, стискуватися. Ну, в невеликому там діапазоні, але вона все-таки стискується. І коли ми казали визначення, то краплині – це майже не стисливі рідини, але це майже не стисливі рідини. Тому при закритті крана зупиниться тільки перша частина рідини, яка безпосередньо знаходиться біля крана. От воно раз і зупинилась. В той же час в всьому іншому трубопроводі рідина ще рухається сюди. Тут рідина зупинилася, і тиск, швидкість при цьому стала 0, а тиск підвищився на певну величину до ударного тиску. При підвищенні тиску у нас може і трубопровід розширитися, таким чином збільшиться трошки у своєму об'ємі і дасть можливість іншій рідині ще туди підійти. Ну, взагалі рідина стискується і підходить наступна порція рідини. Ця наступна порція рідини також потім зупиняється. В ній також в цій точці підвищується тиск. Потім наступна. Таким чином у нас іде хвиля підвищення тиску. Вона збільшується одразу біля крана і поступово рухається з швидкістю близькою до швидкості звуку в напрямку резервуару. Це ми далі з вами проговоримо. І перша фаза гідроудару – це спочатку у нас швидкість
дорівнює початковій, і тиск дорівнює початковому. Потім ми поступово зупиняється рідина ось тут, тиск росте до на PED плюс приріст тиску, бо при ударі трошки неправильно написав, ну плюс приріст тиску при ударі, будемо так це казати. Ну і швидкість дорівнює нулю. І потім поступово цей фронт хвилі рухається, рухається, рухається аж до резервуару, і потім в цьому трубопроводі у нас швидкість дорівнює нулю, рідина повністю зупинилася в цьому трубопроводі, ну і тиск збільшився на певну величину у цьому трубопроводі. Це от кінець першої фази тиску. Що цим можна собі там представляти, коли ми кажемо про ці всі коливання? Це от пішов такий коливний процес. Можемо представляти пружинку, можемо представляти, наприклад, потяги. Якщо ви дивилися довгі потяги, у них завжди є в муфтах, в сцепках між вагонами певний хід, щоб коли локомотив починає тягнути, він не тягне всі вагони. Він тягне перший вагон, потім коли сцепка спрацьовує, наступний, тобто вони по одному додаються. Тут можна представляти те саме. Це тут зупинка, от тут рідини можна представити як зупинка вагону на тому ж там, як зупинка потягу. Тобто спочатку зупиняється локомотив, а всі ще рухаються вагони. Потім впирається перший, потім впирається другий, третій, і пішло. Зазвичай я показую ці речі на парах пальцями, не найкраща річ, але все ж. Тобто, якщо у нас рідина вся рухалась, то спочатку зупинилась біля крана, потім наступна, а тут ще все ще рухається. І раз, і все, відповідно, зупинилося. І все ущільнилося, все стиснулося в трубопроводі, і ця хвиля поширення тиску досягла резервуара. Це може бути, ви могли бачити, от полюбляють всяких фільмах голівудських, я не згадаю назви, але так, коли там є сурнація трубопровода, то люблять показувати, як поступово він там то взривається, то його розриває, то все таке інше, там склепки вилітають вздовж трубопроводу. Це тому, що йде хвиля підвищеного тиску. Далі перейдемо до другої фази. Значить, дивіться, далі вас зараз ще раз попитаю. Тобто у нас ось тут, відповідно, у цьому трубопроводі тиск більше, ніж в резервуарі, а швидкість дорівнює нулю. Рідина зупинилася в цьому трубопроводі. Тепер рідина починає рухатись з трубопроводу в резервуар. Тут тиск більший, тут тиск, відповідно, менший. Тому вона починає рухатись в резервуар. Знову ж таки, вона не вся рухається одночасно, не весь цей масив рухається одночасно з труби в резервуар. Вона таки починається так само, цей процес, от вона вся тиснута, потім перша частина рідини відривається, друга, третя, четверта, і поступово вони пішли. Тобто іде в нас падіння тиску до початкового, вони зрівнюються з резервуаром, значить спочатку отут, а швидкість стає мінусовою, тобто вона рухається вліво відповідно. Ось тут, потім тут, потім тут, потім тут, і поступово ця хвиля зниження тиску іде знову ж таки до крана. І коли вона сюди доходить, у нас відповідно закінчується друга фаза, і в нас в усьому трубопроводі швидкість дорівнює мінус В, тобто рідина рухається в зворотньому напрямку, а тиск відповідає початковому. Тобто тиск скидається, і це от друга фаза. Коли в кінці другої фази ця рідина доходить до крана, вона намагається від нього відірватися, але знову ж таки не може. Тобто от вона вся пішла від крана, але від крана відірватися не змогла і зупинилася. І в цій точці у нас знову стає швидкість 0. Ну і таким чином, а тиск, бо вона от відходила, він стає вже менший на оцей приріст тиску. Тобто то був в більшу сторону, а тепер він стає меншим. І в нас іде хвиля зниження тиску. Тобто знову ж таки в напрямку резервуара. Спочатку тут тиск знизився і швидкість стала 0. Потім тут не тривалось, і пішло далі, аж до самого резервуара. Це в нас третя фаза. І в кінці нашої третьої фази у нас швидкість в цьому трубопроводі буде 0, а тиск буде дорівнювати P0 мінус приріст тиску при гідроударі. Тобто в кінці третьої фази у нас
тиск в цьому трубопроводі менше тиску, чим в резервуарі. І рідина знову ж таки починає рухатись з резервуара назад в трубопровід. Знову ж таки, вона починає рухатись звідси. Тобто спочатку швидкість була 0, потім ось тут починається рух, потім тут, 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 і йде хвиля, знову таки, підвищення тиску. Тиск підвищується до тиску, якщо ми не враховуємо втрати, до тиску в резервуарі, а швидкість стає знову ж таки V0, яка вона була до того. І ця хвиля, знову ж таки, підвищення тиску доходить до крана. Тобто ви бачите, що в кінці 4-ї фази у нас швидкість буде відповідати початковій, і тиск буде відповідати початковому. І таким чином ми з вами рухаємося в позицію 1. Тобто і процес повторюється. Тобто гідравлічний удар – це такий коливальний процес, який супроводжується рухами хвиль підвищеного і зниженого тиску, і він, от, по суті, запускається і потім постійно відтворюється. Якщо ми подивимося на графік, от дивіться, це в нас був початковий тиск, тут час у нас, початковий тиск, потім пішла перша фаза, тиск збільшився, точніше, от уже там, тиск збільшився на певну величину, потім тиск зменшився на ту ж величину, і таким чином іде от коливання тиску в трубопроводі, що, в принципі, чимось хорошим для трубопровода не є. Якщо ми кажемо про ідеальну рідину, де немає тертя, то оці от речі будуть пропорційні, однакові, і цей процес не буде затухати. Коли ми кажемо про реальний трубопровід, ви бачите такий графік, то, в принципі, цей процес буде поступово затихати. В реальному трубопроводі все-таки підвищення тиску не відбувається стрибкоподібно, а наростає про певні величині, і потім також падає, і поступово, так само як коливання в пружинах або інші коливання, поступово в нас є дисипація енергії, тобто вона витрачається на тертя, і тому у нас оцей тиск поступово, коливання його зводяться до нуля, і він врівноважується на певному початковому стані. Це, якщо ми кажемо про гідравлічний удар в трубопроводі. Давайте повторимо ще раз. Гідравлічний удар, він виникає при різкій зміні швидкості рідини. Якщо ми закриваємо кран, це називається прямий гідравлічний удар, у нас виникає підвищення тиску. Тобто рідина зупиняється в торці біля крана, рідина зупиняється, її швидкість стає 0, і тиск росте на певне значення. Стрибкоподібно росте в цій точці. Знову ж таки, при цьому сама рідина стискається, і при цьому можуть розширюватися стінки трубопровода, при цьому є можливість наступній частинці рідини сюди підійти. І рідина в трубопроводі все ще рухається, а тут вона вже зупинилася. І поступово зупиняється тут порція рідини, наступна, і йде в нас хвиля підвищеного тиску по всьому трубопроводі. І в кінці першої фази в нас швидкість 0, вся рідина зупинилася нарешті, а і тиск, відповідно, більше, ніж початковий. Потім, оскільки тут тиск більше, ніж тут, у нас відбувається, відповідно, звідси з трубопроводу рідина починає рухатись в резервуар. Але різниця в тому, що вона рухається при цьому, знову ж таки, не вся одразу, а поступово. Спочатку тут порція рідини, потім наступна, і вона починає рухатись. Тобто те, що ми показали з вами, перша фаза – це коли воно зупинилося, друга фаза – воно почало, як пружина, розпрямлятися і рухатися в зворотній бік. При цьому в кінці фази у нас швидкість дорівнює мінус V, вона рухається зворотній бік, а тиск дорівнює початковому, не відривається відповідно від крана. І таким чином в цій точці йде зниження тиску до нульового, менше, ніж до початкового значення на певну величину. І знову таки швидкість стає 0 біля крана, і ця от спочатку тут ця не змогла відірватися, потім наступна, вся рідина знову ж таки стала. Вона тут рухалась, і раз, поступово вся стала, починаючи звідси, закінчуючи ось тут, якщо ми дивимося на схему. І таким чином тут в кінці фази швидкість 0, а тиск менше, чим початковий, і чим тиск в резервуарі. І рідина починає звідси знову ж таки рухатися в трубопровід, починаючи з цієї точки тут, потім тут, потім тут, потім тут, потім тут. Тобто розтягнулось і потім починає стискатись.
І таким чином у нас тиск у всьому трубопроводі починає дорівнювати початковому, і швидкість дорівнює початковому, і ми переходимо на початок цього процесу. Тепер давайте перейдемо до математичного розрахунку гідроудару, тої формули, яку запропонував Жуковський. Дивіться, щоб знайти відповідно підвищення тиску при гідроударі, Жуковський запропонував розглянути те, що ми з вами вже вивчали, рівняння кількості руху для частинки рідини. І відповідно пам'ятаєте, що згідно цього рівняння приріст імпульсів, приріст кількості руху дорівнює зміні імпульсів зовнішніх сил. Зовнішні сили, якщо ми візьмемо цю тут ділянку, на неї діють тиск з цього боку і тиск з цього боку. З цього боку в неї тиск початковий, просто буква П, з цього боку тиск ударний, який там став в результаті підвищення тиску. Тобто я трохи на попередньому слайді неправильно зобразив, у мене там приріст тиску був ПУ. Тут більш правильно, тобто тиск в кінці, це той тиск уже, який став після приросту ПУ. От вони, ці тиски діють на площу 5 квадрат на 4, це ДД діаметр труби. І ми, відповідно, отримуємо з вами силу. Ну і ДТ – це час. Зрозуміло це. Зміна кількості імпульсу сили, зовнішніх сил в часі. А справа у нас кількість руху. Тобто тут у нас кінцева швидкість у нас 0, початкова була V. Тому 0 мінус V, ну і знайдемо, це у нас була формула по кількості руху рідини. І таким чином ми можемо записати як масу, як ось так. Тобто це у нас поперечний переріст, DL – це відстань елементарна, маємо об'єм, ро – це густина, отримуємо масу. І тоді у нас P мінус P ударне, ро – V, DL – по DT. Тобто тут ми трошки привели ось це рівняння. Таким чином ви бачите, що там діаметри там і там 5 квадрат на 4 з обох боків скоротилося, і ми отримали ось такий запис. DL по DT – це по суті з якою швидкістю рухається от фронт підвищення тиску по трубопроводі. В теорії це дорівнює швидкості звуку в рідині. На практиці там трошки різне. Ну і якщо ми позначимо дельта ПУ як приріст тиску, то приріст, ми отримуємо формулу Жуковського. Приріст тиску – це добуток ро ВЦ. Густина рідини – швидкість до гідроудару, і це швидкість поширення фронту хвилі, яка теоретично дорівнює швидкості звуку. Якщо ми кажемо про воду, то вона там більша, по-моєму, там 1430 або 1500 метрів за секунду. Але в той же час у нас є вплив трубок, стінок трубопроводу. Там і вони розширюються, таким чином ця швидкість поширення фронту хвилі, вона зменшується. І тому вона розраховується за ось такою формулою, де тут є модуль пружності рідини і матеріалу трубопровода. І, в принципі, вона там дорівнює від 1050 до 1350, тобто ось в таких діапазонах десь лежить ця швидкість поширення фронту хвилі метрів за секунду. І тоді, коли ми з вами можемо одразу приблизно порахувати, що якщо у нас рідина рухалася зі швидкістю 2 метри за секунду, пам'ятаєте, наприклад, рекомендовано на всмоктуванні в шахтному водовідливі, 2 метри за секунду швидкість, густина води 1000, і це, ну, хай ще 1000. Виходить 2 мільйони, і скільки це в атмосферах буде? 20 атмосфер. Так, да. Це буде 20 атмосфер. Тобто маємо приріст одразу на 20 атмосфер. Відповідно, на такі величини треба розраховувати трубопровід. Формулу розрахунку трубопровіда ми з вами розглянемо на практиці. Але коли ми, якщо у нас можливий гідроудар, нам треба брати такий трубопровід, щоб він цю величину міг відповідно витримувати. Оце формула Жуковського, яка в паскалях визначає приріст тиску при гідроударі, і вам потрібно її знати. Якщо ми також скажемо про зміну тиску при гідроударі, ось тут також те, що в інтернеті можна знайти, діаграма зміни тиску,
кілограм сили на сантиметр квадратний, те, що ми казали, це відповідає атмосфері. Ви бачите, спочатку було 2,5, потім рідина зупинилася, десь там кран закрили, пішла підвищення хвиля тиску до 11 атмосфер, а потім просадка, відповідно. Знову ж таки, просадка, вона не буде такою великою на практиці, як підвищення тиску. Звичайно, також, власне, через те, що у нас при зниженні тиску, те, що ви сьогодні вже казали, можливе закипання рідини і розрив суцільності. Тому там тиск такий не буде так сильно падати, але в системі там буде пари рідини, які потім при наступній хвилі тиску конденсуються, знову ж таки будуть кавітаційні процеси локальні, які можуть зашкодити трубопроводу. Тому тут також, коли ми кажемо про гідроудар, на цій фазі, якщо тиск просяде до тиску насичених парів, у нас можливо пароутворення і можливо відповідно кавітаційні процеси в трубопроводі, що також додатково несуть негативні наслідки для самого трубопроводу. Ну і це ми з вами розглянули попередньо прямий гідравлічний удар, тобто коли ми закриваємо кран. Да, буває додатній гідроудар, коли ми закрили кран, тиск підвищився, буває від'ємний, коли ми, наприклад, відкрили і тиск упав. Або те, що відбувається за краном. Тобто ми коли перекрили ось тут, то тут у нас тиск підвищився, а тут кран, а тут продовження трубопроводу, наприклад. І там тиск то зменшився. І це буде також гідроудар. Ну, відповідно, він почнеться тільки з того, що тиск там буде спочатку менше, а потім він зросте. Ну, а непрямий гідравлічний удар називається таким, якщо у нас час закриття крану, то стоїть кран, він повільніше закривається, не миттєво, а досить повільно. І, відповідно, у нас створюється ударна хвиля, вона рухається до резервуара, відбивається, вертається сюди, а отут кран ще не успів закритись повністю. Час закривання досить великий і більше, ніж оцей час, поки хвиля сходить туди-назад. Тоді хвиля проходить через кран і рухається прямо в трубопроводу вперед. Звісно, при цьому приріст тиску не такий великий буде, ніж при прямому гідроударі, але, знову ж таки, розповсюдження гідроудару буде далі і нести певну небезпеку для самого трубопроводу. Цю формулу можна визначити приріст тиску і, відповідно, це період гідроудару, L – це відстань, це швидкість поширення фронту хвилі, і от коли вона дві відстані подолає за цією швидкістю, це буде час, за який це виконана ця хвиля. Ну і знову ж таки, коли ми кажемо про гідроудар, якщо є період, то є і частота. Коли є частота коливань, то є небезпека резонансу і додаткової руйнації. Тому це також треба враховувати, щоб частота коливань при гідроударі, вони не співпадала з частотою власних коливань матеріалу трубопроводу. Це декілька слів про непрямий гідравлічний удар. Зрозуміло, що про гідроудар, якщо ми кажемо про гідропроводи, то це трубопроводи, то гідроудар річ некорисна. Вона несе руйнування, і трубопроводи треба якимось чином захищати від гідроудару. Звісно, є декілька способів. Найпростіший спосіб – превентивний. Тобто запобігати взагалі створенню цього гідроудару. Для цього служать засувки, які не можна закрити одномоментно, які повільно закриваються, система автоматизації, привод керування засувками так, щоб не можна було різко змінити переріст трубопроводу і таким чином різко змінити швидкість. Якщо ми кажемо про системи керування насосами, також там, якщо насоси виключити, то краще робити якесь там плавне зниження швидкості обертання, плавне зниження подачі, щоб також знизити можливість і величину оцього гідроудару. Друга річ – це намагатись пом'якшувати оці наслідки. Тобто це різні повітряні ковпаки, гасителі, компенсатори, демпфери, все таке інше. Смисл в тому, що от навіть в квартирах ставлять такий от компенсатор гідроудару. Я вам скажу, я також про це думав, бо у мене, наприклад, пральна машина. Ну, вона, я читав, що вона до цього, ну, може таким дивувати. І справді в мене таке є. Тобто вона набирає воду і там відсікає, дуже швидко відсікає клапаном подачу. І в мене аж стояк починає
держати від того гідроудару, який виникає при цьому. Ну, рекомендують, наприклад, в квартирах ставити такі от найпростіші компенсатори. Який смисл? Ви закриваєте кран, іде хвиля підвищеного тиску, вона віджимає, там, наприклад, пружину в цьому клапані, сюди набирається певна кількість рідини, тобто збільшується об'єм, і рідина проходить от сюди, далі вже, по суті, хвиля підвищеного тиску не йде. Коли тиск знижується в системі, вона видавлюється навпаки в систему назад, і таким чином регулюється тиск в системі і знижуються наслідки гідроудару. Це якщо так досить банально. Тут може бути пружина, може бути мембрана і там газ певний, який виконує роль власне такої ж пружини. Коли ми кажемо промислові зразки, то там вони можуть бути складніші, це може бути механо-гідравлічні гасителі, де переріз регулюється додатково, спеціально пристрої автоматики, ну і все таке інше. Ну або найпростіше, це повітряний ковпак. Просто тут повітря також при гідроударі рівень підвищився, потім рівень зменшився. До речі, спостерігати певний гідроудар, якщо ви все-таки будете робити лабораторні, там будь-що ні. В цьому семестрі в нас там в третій лабораторні там три пари трубок ПІТО. От якщо закривати кран, там видно, що в цих трубках ПІТО спочатку рівень зростає, потім падає, потім відбувається головний процес, і потім вона зупиняється. Тобто, по суті, це також такий от гідроудар в дуже малих межах, але його наочно видно. Ще раз, якщо ми кажемо про промислові системи, то ці компенсатори можуть бути з датчиками, можуть бути гідравлічно налаштовані. Ну, якщо тут, наприклад, оце показано, залежність напорів від часу при відсутності таких от пристроїв, от нас ось зупинили, а це може бути, наприклад, гідроудар – проблема для нафтопроводів. От електрика пропадає на насосній станції, яка забезпечує транспортування, зупинка насоса, все, рідина там зупиняється, і далі йде ось гідроудар. Тобто спочатку напір знизився, потім зріс, і в цій точці, звісно, можна розривати трубопроводи, і коли ми кажемо про нафтопроводи, я просто не вставляв цю лекцію, всі ці фотографії розорваних трубопроводів, тому що вони часто розриваються саме гідроударом, але, ну, ви самі їх знайдете в інтернеті, їх дуже багато. Якщо ми кажемо про нафтопроводи, нафтопроводи розриває гідроударом, то це, по-перше, об'єми, по-друге, це нафта, це екологічна катастрофа для всього регіону, і там треба прибирати, і це колосальні втрати. Тому, звісно, коли ми кажемо про нафтопроводи, там цьому приділяють дуже багато уваги. Саме зниженню впливу гідроудару і превентивним заходам. Так от, зупинка насоса. Якщо не буде ніяких пристроїв, то напір знизиться, потім збільшиться. Ви бачите, 200 метрів стало 400 метрів. Якщо це вода була, то це було б, відповідно, 40 атмосфер тиску в трубопроводі. Ну і поступово це буде згасати. Якщо у нас буде відповідний там компенсатор чи гаситель, який буде поступово, знову ж таки, його задача, коли йде гідроудар, відкрити свій переріз, запустити частину рідини, а потім поступово випускати, то просадка тиску вниз буде, ось тут є влаштування мінімального, максимального напору, просадка вниз буде, але потім вверх багато не перейде, тому що переріз відкриється, забере на себе частину рідини звідси. Ну і бачите, що тут коливання тиску будуть набагато меншими, ніж в системі без ніяких пристроїв. Ну і третій спосіб – це, звісно, локалізувати якимось чином цей гідроудар, тобто закрити його десь в певному діапазоні трубопроводу, там на певній ділянці. Наприклад, там зворотній клапан можна поставити, тоді в певних умовах він може відбиватися десь від цього клапана, наприклад, і бути просто в одній зоні гідроудар, не розповсюджуватись далі на весь трубопровід. Це от декілька тез про захист від гідроудару. Ну і гідроудар може бути як і штукою некорисною, коли ми кажемо про трубопровод, так і штукою корисною, де може застосовуватися. Наприклад, якщо ми кажемо про якісь руйнування, то, звісно, оцей хвильовий процес може нам в руйнуванні допомагати. І коли ми кажемо про гідромонітори, пристрої, якими, наприклад, руйнується гірний масив, то там додають імпульси. Є пристрої, спеціальні гідроімпульсатори, які от створюють такі от гідроудари в потоці рідини, і ці гідроудари допомагають руйнувати породу. Інший приклад – це гідротаранний насос або гідротаран.
можливо, ви також чули. Смисл в тому, що він допомагає рідину транспортувати на висоту вище, чим вона знаходилась до того. Тобто ми з вами трубопроводи рисували і казали, що зверху вниз тікти можна, а знизу вверх ні. Як, що відбувається тут в гідротарані? Це верхній бак, куди рідина поступає. Це якийсь резервуар, де рідина є, і ось вона рухається по напірному трубопроводу. Ось тут. 4 – це у нас відбійний клапан. Він спрацьовує при досяганні певної швидкості. Тобто вона рухається, рухається, рухається. Потім, коли швидкість досить велика, він перекриває переріз, спрацьовує, і рідина зупиняється. Знову ж таки, відбувається гідроудар, де хвиля підвищеного тиску, вона заходить сюди. Тут в даному випадку повітряний купак, це по суті як гостиль цього гідроудару, також працює. Вона, рідина заходить сюди, частково в відвідний трубопровід попадає в один. Тут тиск підвищується, стискується повітря, тиск підвищується, потім, відповідно, коли вже гідроудар, хвиля пройшла, тут тиск більше, ніж тут, клапан закривається 5 зворотній, і тут повітря, воно стиснулося, воно видавлює цю рідину, знову ж таки, в верхній резервуар. Тут у нас вона, рідина зупинилася, пройшли процеси, потім клапан, швидкість знову стала 0, він відкрився, і рідина почала рухатися в трубопроводі, аж знову ж таки, поки не розгониться до значення, коли закриється цей клапан, і наступний гідроудар, і наступна порція рідини буде перекачана в верхній бак. Тобто цей гідротаранний насос, його використовують в місцевостях, де от погано з електроенергією. Є, наприклад, гірська річка або якась інша річ, де багато води проходить, тому що тут КПД такий собі, і він, по суті, дуже багато рідини буде протікати ось тут. Наверх таки не закачуватися, а тут буде витрачати свою потенціальну енергію і протікати. Якщо це гірська річка, то відповідно з нею можна підкачувати рідину кудись наверх. Це от перші такі гідротурани були розроблені, ну, іноземними вченими десь, мабуть, 19 столітті, а потім уже використовуючи теорію Жуковського, їх математично пояснили, як вони працюють, і запропонували формулу, як їх, відповідно, такі гідротурани розраховувати. Звісно, велика перевага, що ви, тут, по суті, немає джерела енергії зовнішнього, вам не потрібна електроенергія чи щось інше, все виконується за рахунок рідини. Але, знову ж таки, мінус в тому, що треба мати таку от рідину, мати якийсь рідину з великою потенціальною енергією, тобто кінетичною, тобто якусь річку, і це великий об'єм, тому що більшість все-таки об'єму проходить сюди, а не перекачується вверх. Це про позитивні речі від гідроудару, наприклад, гідротаранного насосу. Ну і на закінчення витікання рідини через отвори. Тут ви бачите заголовок «Витікання рідини через малий отвір у тонкій стінці при постійному напорі». Тобто отвір називається «малим», якщо от його діаметр набагато менший напору на цьому отворі, щоб вони не були співрозмірними. А тонка – це стінка, в якої потік дотикається тільки до цієї кромки, тобто немає тертя об саму стінку, і таким чином енергія не втрачається. Це от витікання, такий отвір називається малий в тонкій стінці. Звісно, при його русі у нас є певна геометрія потоку, і потік в певному перерізі, його переріз стає менше, ніж переріз отвору самого. Це називається стиснення, і коефіцієнт стиснення – це відношення оцього площі найменшого перерізу оміга С до оміга отвору, відповідно. Ну і якщо ми розглянемо витікання рідини через отвір, тут показано, наприклад, що тут є рідина, тут рідини може не бути, просто в атмосферу витікати, наприклад, то ми можемо скласти рівняння Бернулі. От у нас лінія порівняння, початковий тиск, кінцевий тиск, ось тут P2, Z1 дорівнює H1, Z2 дорівнює H2, ну і втрати напору. Ми можемо це записати як, відповідно, швидкість в першому перерізі, ось тут, вона у нас 0, швидкість в другому перерізі, який в нас ось тут при витіканні, якась там швидкість V. Ну, відповідно, H – це різниця рівнів, початковий тиск, кінцевий тиск і втрати напору на місцевому опорі, а такий от виявляється місцевим опором – це зета коефіцієнт опору V квадрат на 2G.
Звідси ми можемо знайти швидкість, яку можемо записати ось таким чином, де альфа – косинт Коріоліса, а ZO – це коефіцієнт отвору, місцевого опору для цього отвору. І тоді у нас фі – це коефіцієнт швидкості, який можна записати ось таким чином, а H0 – це приведений напір. Тобто тут враховується не тільки різниця тисків, або якщо буде резервуар, то такі оця величина, наприклад, довільної поверхні. Не тільки різниця рівнів, але ще те, що тиск, тут може бути певний тиск тут і певний тиск тут. Якщо у нас показано, як тут на рисунку, то тут буде атмосфера, вони скоротяться, відповідно, у нас буде просто H. Тут різниця рівнів. Або якби тут не було відповідної рідини, то просто рахувалася б оця висота до отвору. Ну і тоді швидкість можна знайти за такою формулою, де фі – коефіцієнт швидкості, який знаходиться для різних типів отворів по-різному. Якщо ми кажемо про цей коефіцієнт стиснення, то він десь приблизно 0,64 для круглого отвору. Цей коефіцієнт десь 0,96-0,99 може бути. В принципі, ви могли знати формулу Торрічеллі. Це для ідеальної рідини витікання, швидкість витікання, це просто 2GH. Але насправді через тертя ця швидкість буде менша, і ось на цей коефіцієнт він враховує і коефіцієнт Коріоліса, і враховує, власне, коефіцієнт тертя самого отвору. Ну і знаючи швидкість, ми можемо визначити витрату рідини, помноживши на площу отвору і коефіцієнт стиснення, тому що площа буде менша, або це записується як μ, і μ – це в нас коефіцієнт витрати. Ці дві формули, ну, мабуть, треба намагатися трошки запам'ятати. Бувають корисними. І от останній момент на сьогодні – це витікання рідини через насадки. Ви бачите, от, тільки що ми казали про круглий отвір, от коефіцієнт його, який звичайний коефіцієнт стиснення, коефіцієнт швидкості і коефіцієнт витрати. Тобто в якій можна знайти як допоток цих двох відповідних коефіцієнтів між собою. В той же час можуть використовуватися насадки. Не просто отвір у стінці резервуара, а ще якийсь там насадок, наприклад, циліндричний. Що відбувається в цьому випадку? Якщо у нас довжина насадка оптимальна, 3-4 діаметра, то у нас отут утворюються додаткові розрідження. Тобто у нас же ж рідина рухається по таким дугам, ми там пам'ятаємо на передньому слайді. І ось тут виникають розрідження. Ці розрідження, вони додатково допомагають підсмоктувати рідину, тому при використанні насадка ось такої величини у нас витрата через цей насадок буде більша, ніж витрата просто через отвір. Але в той же час його довжина повинна бути оптимальною. Якщо вона буде менша, наприклад, ось така, то у нас оці зони будуть підсмоктуватися не вода з резервуару, а повітря. Таким чином буде зрив цього вакууму і позитивного ефекту не буде. Якщо цей насадок буде набагато, ну, довше, чим рекомендований, то, відповідно, там буде більше тертя, і за рахунок цього тертя нівелюється позитивний ефект використання цього насадка. Тому, якщо ми подивимося на циліндричний насадок, наприклад, зовнішній, як тут показано, то в нього коефіцієнт стиснення 1, коефіцієнт швидкості 0,82 і коефіцієнт витрати 0,82. Тобто ви бачите, що він більший, ніж просто для круглого отвіру. І, в принципі, коли ми поставимо насадок, то рідина буде витікати з резервуара навіть швидше. Ну і насадки бувають різні, циліндричні. Те, що ми казали, власне, якщо нам треба забезпечити більш швидке витікання рідини. Конічні, які звужуються, і також, або це називається конфузор. От конфузори потрібні, якщо нам треба перетворити потенціальну енергію в кінетичну, він звужується, тобто переріз стає меншим, швидкість більша, тиск менший. Таким чином, такі конічні, що звужуються конфузори, вони використовуються, якщо нам треба дати кінетичну енергію, забезпечити виліт потоку в брандсбойтах, в гідромоніторах, щоб збільшити зусилля, з яким він діє на масив. Там використовуються такі насадки. Якщо ми кажемо інший випадок, це конічні, що розширюються, це називається дифузор. І в дифузорах відбувається перетворення кінетичної енергії в потенціальну. Там переріз становиться більше, швидкість падає, тиск росте. Це використовується в вентиляторах. Ми це будемо з вами розглядати, тому що в вентиляторах, в принципі, нас не цікавить не швидкість, а цікавить тиск і різниця тисків, які вони створюють. Тому швидкість – це втрати
а втрати – це, відповідно, швидкість – це тертя і квадратична, і, відповідно, втрати, ну і додаткові витрати коштів. Тому, якщо ми кажемо про вентилятори, то ви там можете побачити на виході з вентилятора дифузор. Тобто такий от насадок, який розширюється. В принципі, такий от дифузор ви можете навіть бачити на заставці нашого курсу в класрумі. Там якраз фотка вентилятора з дифузором. Це коротко, для чого використовуються насадки і які види насадків бувають. Будь ласка, про конфузор і дифузор запам'ятайте, тому що ці назви ми будемо далі використовувати. На цьому у мене все.